Добрий вечір. В ефірі новини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про основні теми випуску. Тривають перевірки їдалень навчальних закладів. Чим годують миколаївських дітей, дізнавались сьогодні. У хутрі проти хутряних ферм. Миколаївці долучились до всеукраїнської акції проти хутряних ферм. Протягом випуску на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. І тепер докладніше. Сьогодні у двох закладах освіти, школі номер 65 та номер 52, відбулись перевірки в рамках досудового розслідування, яке проводить управління по боротьбі із економічними злочинами. Перевіряли стан їдалень та продуктів перший заступник Миколаївського міського голови Володимир Криленко разом із начальницею управління освіти Миколаївської міської ради Ганною Личко. Першою перевірили школу номер 65. Зауваження завжди будуть до харчування. Водночас, я попробував, мене нічого там не виявило, ніяких таких, що було там невкусно чи несмачне. Зрозуміло, що якщо б у нас було більше грошей, ми б зробили цю їдальню кращою. І зрозуміло, що той самий холодильник, я впевнений, що йому там років 20 тому холодильнику, але водночас там чисто в ньому. Зрозуміло, що треба грошей додати для того, щоб їдальня була краще. Ми ці заходи всі будемо робити. Говорить, саме із поставкою молочних продуктів знов виникли проблеми. Дав доручення сьогодні вже прийняти заходи з розірвання договору з цією фірмою, яка давала неякісні. Вже зараз ми юридично відпрацюємо. Я сказав мені до вечора, завтра, щоб були чітке рішення, що цього підрядника у нас тут не може бути в нашому місті. Вже комісія, яка працює, вже не буду вам зараз анонсувати, але ми вже ще вивели додаткові порушення. На жаль, вони є. Опять це стосується поставок продуктів. Саме ці дві школи вибрані, можна сказати, випадково. Вирішили, що поїдемо в сторону Намива і, відповідно, побували сьогодні в 65-й школі. Але хотіли ще зайти поряд в 57-му школу, але оскільки 57-ма школа організована буфетна продукція, яка приноситься разом із гарячим харчуванням із 4-ї гімназії 65-ї школи, то вирішили туди не піти. І найближча школа, яка здійснює приготування їжі у харчоблоці в свого приміщення, це 52-га школа, де зараз ми з вами знаходимося. Давайте об'єктивно. Є порушення? Давайте ми його визнаємо. Є ж щось більш-менш нормальне. Я вас прошу, давайте зараз скуштуємо, оце попробуємо. Дивіться, такі пільгові поставили, пусті. Діти їдять. Якби воно було сильно плохе, то його не їли б. У нас відходів немає. Я єдине кажу, рибні котлети. Рибні, не люблять, так. Не люблять. Я сам їх в школі не люблю. Печінкові теж. Вони солодкі. Не замовляйте ті печінкові, не замовляйте їх. Ні, не можна. Так, ану йди сюди, Наталя. Ну бачиш, печінкові. Рибні печінкові не люблять. Риба, гарна риба. Хек тут. Не замовляйте їх. Не пахне, він нічого. Ми тут нічого не можемо. Але люди їдять. Чого ви не можете? Половина риб не їдять. Є затверджене меню. Ні, половина дітей їдять, навіть більше половини. Є затверджене меню, згідно якого повинні харчуватись діти. Перевірили стан їдальні, які понад 40 років. Продукти та скуштували їжу. Каша нічого. Каша нічого. Колбаса попробуємо. Якщо тверда, то вони не їдять. Ні, каша нормальна. Розмазню. Ну, колбаса. Скільки на 100 кілограм колбаси? 121,70. Ну, на 120 гривень. Ну, вам нравиться на вкус? Ні, на 120 рублів. Звісно, краще було б за 500 купляти. Не кажись. Так, добре. Я спробувала особисто рисову кашу, вона мені сподобалася. Чесно кажучи, в мене так само дитина 6 років, тому те, що я спробувала, це те, що не буде шкодити дитині. Знову ж таки, як мама, я можу сприймати все це виключно на свій смак. Тому, у свою чергу,
ковбасу спробувати, те, що в цій школі було, то в принципі, як для мене, мені здається, що діти повинні а з'їдаються. А вже ж мені хотілося, щоб на сьогоднішній день всі наші школи, в тому числі харчобоки, мали набагато кращий вигляд, щоб в них капітальний ремонт пройшов, щоб у них було нове технологічне обладнання, нові меблі. Початкова школа – це було 7 гривень 90 копійок, зараз 10 гривень. Ну, зрозуміло, що не вистачає. Зрозуміло, що батьки просять молочну, просять йогурти, фрукти, овочі. Цього не вистачає, зрозуміло, на такі кошти. Але ви бачили меню сьогоднішнє, завтрашнє меню – це біток свини, це свекла, це яйце відварне. Ну, зрозуміло, що не цілий, а кусочок, це каша ячнєва, це сік і кусочок хліба. Я так вважаю, на 10 гривень. Батьки задоволені. Ми спитали дітей та батьків, чи влаштовує їх їжа у шкільній їдальні. Я не приношу з собою їжу, я харчуюся у шкільній їдальні. Мені особливо подобаються страви, такі як макарони, картопляне пюре. Я частіше харчуюся з дому їжу, мені мама просто так каже. Але якщо не беру з собою їжу, я нормально навчаюсь, ну, їм в столові наші, нормальні там булочки, все добре. Ми навчаємось тут перший рік. Дитині подобається їжа. Вона схожа на ту, яка була в дитячому садку. Все влаштовує, їй тут все подобається, вона їсть. Тобі подобається їжа у їдальні? Що не так. Все. Володимир Криленко говорить, перевірки у школах триватимуть протягом тижня. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У 12 містах України відбулася українська антихутряна акція. Підтримали її і у Миколаєві. Біля будівлі міськради зібрались 30 людей, долучились представники зоозахисних організацій, студенти та перехожі. Закликали усіх жителів Миколаєва відмовитись від вирубів з хутра. До наступної п'ятниці представники громадської організації «Фенікс» збиратимуть підписи під петицією щодо заборони діяльності хутряних ферм. Потім ці звернення з усіх міст мають об'єднати та спрямувати до Київської міської державної адміністрації. Хутро належить тваринам! Хутро належить тваринам! Хутро належить тваринам! Знімай хутро назавжди! Знімай хутро назавжди! Знімай хутро назавжди! Сьогодні ми долучилися до акції, яку організував Олександр Тодорчук від організації UA Animals, це всеукраїнське об'єднання зоозахисних громадських організацій, людей, які небайдужі до питання захисту тварин. Чому ми долучилися? Тому що ми так само підтримуємо ідею того, що хутряні ферми – то не є норма. Ми проти того, щоб в нашій країні були хутряні ферми, тому що вбивство задля своєї якоїсь вигоди – це ненормально. Ми за те, щоб сьогодні кожна людина почала хоча б думати та замислюватися з приводу того, що вбивство задля свого бажання не може бути нормою. Ми сьогодні пікетуємо з приводу того, що ми підтримуємо законопроект 10019, який саме і забороняє хутряні ферми в нашій країні, а так само він підтримує зупинку виробництва хутра взагалі у цілому. Я відмовилась від хутра, в мене були шуби, мене чоловік бавив, да, дарував, але в мене вони залишились, але я їх вже 2 роки не ношу, я проти цього. Вся сім'я мене підтримує, і син, і чоловік, і мати, ми всі відмовились від хутряних виробів. Для мене, як для викладача, в першу чергу важливо підтримати моїх студентів. Підтримати їх ідею про те, що вони проти виробництва виробів з хутра. Підтримати ідею захисту тварин. Це перша причина. А друга причина – я представник школи «Ексес», де також підтримують гуманне ставлення до тварин. І ми вирішили підтримати цю ідею і приєдналися до акції. І я підтримую їх та хочу завжди бути поруч, коли студенти протестують проти будь-чого. Сьогодні міністр соціальної політики Андрій Рева заявив про успішне завершення першого етапу монетизації субсидії. Те, що з березня розпочнуться виплати субсидій у готівковій формі. Хто, як і коли отримає субсидію грошима? Виграють від монетизації громадяни чи ні? Розкажуть гості прямого ефіру директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Ільчієва та директорка Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Олена Сичугова.
Початок о 19:20, телефон прямого ефіру 76 92 33. Докладніше про ці та інші події о 19:00 на телеканалі Миколаїв.